Так, зараз що у нас там пішла трансляція чи ні, гляну. Так. Так, секундочку. І так, привіт, привіт, мої друзяки, мої підписники, мої дорогенькі. Сьогодні в нас Баллі. Баллі School Edition, так би мовити. Що хочу сказати? Зараз ляжемо поспати, та будемо виконувати завдання. Так, за що хотілося б сказати? Я знаю, що вам не заходить Балі, але з ним вже потрібно розправитись. Я знаю, що мало хто дивиться, там близько 10 переглядів. 10 переглядів. Але ну, потрібно вже завершувати діло, яке почав, тому все-таки буду робити. Напор, напір на, точніше, ну, щоб проходити більше місії зараз, щоб уже завершити. Блять, ёб твою мати. І будемо завершувати балі, щоб можливо якось додамо іншу гру цікаву. І буде щось уже поцікавіше, тому що чомусь Skyrim і балі вам не заходить від слова зовсім. Тому якось так. Так, що тепер? Куди він їде? О, нам туди і потрібно, туди і потрібно. Направо, направо. Так, добре. Трохи прицепилися, прицепчик спіймали. Так, знову тут у переході завдання. Розборки. І що ж тут за розборки? Ось, ось він, і герой. Що з тобою? Якщо ти вправду любиш мене, ти за мене. По-перше, я не вірен, що вправду тебе, а по-друге, я тоді дратися за мене, Гор, теж Джонні, теж уж точно за мене дрались. Всі за мене дрались, а ти гімна лайна кусок. Собираєшся за мене дратись чи ні? Все кроме тебе. Хто дратись? Теді, всі мажори прийдуть сюди, щоб устроїть мочило Джоні його хлопцями. І все через мене, прям як Елена Троянська. Значить, буде велика драка? Типа, ага, всі будуть участвувати, крім тебе. Я Елена Троцька, ти більше не інтересуєш? Інтересуєшся? Ну ладно, побачимося. Так, які орешки нам потрібно знайти, я не зрозумів. Ага, воно якесь хуйло. Та йди ти геть. Тут така іменно мочилова пизділка, блядь. Весь город подурів. Ого. Ого. Оце не починаємо. Двіж Париж. Та дай проїхати. Я покончу з вами, ідіоти. Говорю, Дженні мені. Так, я знаю, де він, але я не скажу нічого. Ну що, розбираємося? Ух ти, блядь. Ух, єбать мене пиздошать. Так, є. На тобі, пощаку тобі, ти чмоня, блядь. Цей крепкий боєць, блядь, такий нахуй. На тобі. Сопляче. Ух ти, блядь. Те, що потрібно, блядь, дер. Та
Да давай, давай уже, давай, давай, добывай уже. Не. Джимми Хопкинс. Я Джимми Хопкинс. Так, кто Веремих? Ты. Правильно, девчата. Теперь я авторитет. Ты гадишь, предатель? Думаешь, ты крутый? Не надо больше, Джонни. Ты смеешься надо мной? Ты играешь против меня. Ты клеишься к этой шалаве, которую я кахаю. Я тебя знищу. Тихо, успокойся. Ты програв, ничего страшного. Мы можем быть друзьями. Тобі хана, пацан, крышка. Оце який суровый хлопчик. Ого. Тобі повезло, Джонні, надеру задницю пізніше. О, я вже на велике. Опа, по джазу и рок-н-ролл. Валимо від мусорів. Ще в 14 чи в 15 років ніхто не валив від мусорів. Ну, чи ні? Ні, я валив, бігав. Було таке діло, було. Тоді ще були мусора, не поліцейські, якими ми зараз пишаємось. Тоді були мусора. В моєму підлітковому віці. Так. Так, як же ж тут звалити від них? Ей, Джиммі, допоможи добратися до крана. Так, що тут за масово? Та, що ж таке, мать його в рот? В рота. Заробляв. О, є. Що? Ні-ні-ні, малий, давай, давай на рогатка. Ах ти такий, зараза! На тобі, блядь, на тобі, в мене... Давай бігати, будемо бігати! Будемо бігати! Будемо бігати, будемо бігати. Давай бігати, давай, будемо тупо. Євнатий шматок. Що таке, втомився, миленький? Ага, промазав, промазав хлопчинка. Ух ти, блядь! Він мене щас пизди мені дасть. Так, потрібно убігати. Оце я люблю таку тактику, з'їбатися. Промазав. Ха, промазав.
Ух ты, блядь, зараз мені пизда, зараз мені пизда, зараз мені буде пизда. Я вырубил. Так, я его перемог. Я ж тобі казав, я тут головний, я командую, а ти робиш те, що я сказав. Я з... О, ком ти? Про що ти, Джоні? О, Лолі, ти победи, вона твоя. Вона тут не, взагалі не до чого, мені плевати, мені став собі цю шлюху. Вона тобі не нужна, тоді навіщо? Зачем ти боровся? І ти із твоїми дружками не забивайте цього, я круче тебе, так що можеш тепер перестати. Тепер... Ти работаешь на мене. Працюешь. В здоровом теле здоровый дух. И враги. Две наихудших шайки в школе у меня в руках, но впереди проблема просто серьезная. Ромодні акселерати, в яких мозги размером с горошину. Так, частина четверта. Піт, я крутий, і мені впадло з тобою дружити. Та я шучу, Джиммі. Ти настоящий, ти справжній талант. По тобі сцена плаче, в мужському стриптизі, вроді щось того. Ну, що з Геррі? Я його не бачив, но... Начинаем болтати, мені в дитинстві. Так, или мать переспала з Кремблечем, щоб сюди я потрапив. Геррі. Вот падло, знаєш, він мене... Може, він і був прав. Ах, ти так. Ну, пішов ти. Ти знаєш, я не за, то, за тебе горою, а ти урод. Ти придурок, Микі. Я пішов. Наступний раз. Що ти за? Чи? Я ударив твою підружку? Тобі спробувати жарт? Ні, я лучше всіх вас зроблю. Як боюсь, все, дружу. Я... Це... Подивимось. Пойдіть розлікатись з дешевою. Ой, ми лорені, будь ласка, підніми. Лузери. Я, кажеться, знайшов з ким повеселитися. Що потрібно зробити? Так, що, нове завдання пройде? Чи на цьому... Ну, на цьому, я думаю, завершимо ми. Чи зараз ходимо на урок і завершимо. Де там у нас урок буде? Так. Сіди. Потрібно змінити вже це переодяга. Так, сходимо на урок. Що там за урок у нас? Цікаво, що за урок. І будемо завершувати на цьому. Робі біологі. Так, біологія 3. Ну це у нас вже був. Так. Нам потрібно розчинити нескільки превосходніх трупів. Так. Так, будемо розчиняти зараз трупачки окуня. Так. Так, вирізати глазик нам потрібно. Так. Так, ідемо. Тупо по красоті зараз. Я як хірург вищочайшого гатунку. Так, вирізаємо тепер жабри. Slow and steady, окей, my bro. Це все, що знаю на англійській мові. Жартую, ще два слова. Так, печіночку потрібно тепер попити. Так, ну це урок біології легкий, тут просто вирізаєш,
все робиш чітко, це не хімія. Так, желудок. Так. Так, час у нас ще є. Тому робимо так. Так, йоу! Красава! Так, все. Все, любі друзі, любі дорогі мої друзяшечки. На цьому ми будемо завершувати стрім. Що ще хочу сказати? Якщо ви додивилися, підписуйтесь на канал, ставте лайки, будь ласка, лайки дуже важливі для поширення мого відео. Зараз буде, скоро буде ще більше контенту, контенту по Доті, по GTA-шкам, можливо, ще буду проходити мафію, буду щось думати, щось вирішувати. Тому дуже дякую вам, що ви у мене є. Я вас дуже-дуже ціную. Дякую та до побачення, мої ріднесенькі.